І от зараз уже ми втратили два порти, Херсонський і Миколаївський, які віддані на 30 років не просто за копійки, а не за що. Неправда. Ці порти не віддавались за копійки, а перейшли у концесію, тобто довготривале користування приватними фірмами. Їхні нові користувачі платитимуть гроші у бюджет, а також будуть інвестувати в розвиток портів. Так, новий користувач порту Ольвія щорічно має платити 82 мільйони гривень у бюджет, а це більше, ніж торік сплатив сам порт. Меморандум України і МВФ – це фінансовий документ. І вдруг ми узнаємо якимось там чином, що там вписані там пенсії убрати, врачей убрати, учителів убрати. Неправда. Меморандум – двостороння угода, а не наказ. МВФ не вимагає від України прибрати пенсії лікарів і вчителів. Натомість Україна зобов'язується продовжити пенсійну, медичну та освітню реформу, мета яких – ефективніше використовувати кошти платників податків та підвищити якість освіти та медицини. За время так называемой банковской реформы, я беру это слово в кавычках, украинские граждане и бизнесмены потеряли 6 миллиардов гривен сбережений в коммерческих банках, убитых Гонтаревой, при реформе, которая была согласована с МВФ. Маніпуляція. Українці, які мали депозити до 200 тисяч гривень, змогли повністю отримати свої гроші. Решту вкладів навряд чи вдалося б повернути навіть без ліквідації банків. Адже найчастіше ці банки не могли виконати зобов'язання перед вкладниками і акціонерами, займались шахрайством або ж опинилися на окупованих територіях.